Доброго ранку! Сьогодні я хочу поспілкуватися з найменшими митцями. Це з дітками. І для них я підготувала дуже цікавий майстер-клас. Нам потрібно мочалочка, фарби, водичка, олівчик. Будемо малювати котика. Для цього нам потрібно просто два овали зробити і все. І далі за допомогою мочалочки будемо гратися кольором. Я думаю, що всі дітки люблять тваринок, особливо котиків. Їх неможливо не любити. Тому ми сьогодні портрет маленького котика зробимо. Ми змішуємо білий, жовтий, трохи червоного, і у нас буде такий рудий котик. І в цих овалах, які ми намітили, будемо зафарбовувати за допомогою мочалочки відбитків. Тому що котики маленькі, вони такі маленькі, пухнастенькі, ще погано бачать, чують, але такі милі. Ми два наших таких шарика з льопою, скажімо так, мочалочкою. Це буде голова і животик, туп. Це у нас буде основа. І тепер на цій основі ми маємо створити такий котик, який нявкає. І ми тепер з дітьми спілкуємося. Ну, у котика вушки є, ну, дійсно, що є, не такі трикутничком. І ушки два. Потім хвостик. Такий маленький-маленький цей хвостик. Ще не виріс великим, тому він такий ще малий. І чотири лапки створюємо. Чотири палочки. Тепер пальчиком мочаємо в білий колір. І робимо очки великі. Він ще такий дивиться на цей світ і не розуміє, що це навколо твориться. Вусики обов'язково. Лапки біленькі. Носик зробимо йому. Посмішку. Всі діти, вони такі щасливі, довольні. Чого вони там, да, посміхаються? Плачуть інколи, але всі вся малеча, вона така радісна. Зробимо тепер очки блакитні. Такі продовгуваті у котиків ці дирочки. Ну, будемо як професійні митці, блік ще поставимо. Киця дивиться, ходить, посміхається. Тобто вже в нас є тваринка, яка буде приносити і піднімати нам настрій. Тож я думаю, що у всіх дітей буде чудове таке створіння котик.